Алло, Наталі, привіт. Тебе завтра гаряча страда? Тобі завтра треба когось на допомогу? Ти знаєш, скільки людей тебе буде? Лілія Аршинова з Хмельницької громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», які всі сьогодні працює від ранку. Каже, всі готуються до прибуття херсонців. У сусідній кімнаті її колеги та їхні діти й онуки сортують одяг і взуття. Я думаю, що повинно вистачити. Люди дуже згуртувалися. Стараються допомагати. На вулиці волонтерки складають в ящики шампуні і інші засоби особистої гігієни. Виконавча директорка організації Леся Стебло каже, вчора кинули в соціальні мережі заклик приносити посильну допомогу, і від ранку хмельничани безупинно щось несуть та везуть. Ми відчули, наскільки хмельничани включилися і зробили ревізію в своїх шафах, зробили ревізію в своїх якихось запасах. Зараз дуже важлива от людська підтримка. Хтось, можливо, має можливість когось і до себе взяти на якийсь тимчасовий період. Та каже, чого потрібно найбільше, крім продуктів тривалого зберігання. Засоби гігієни, вологі серветки, зубні пасти, гелі для душу, шампуні, памперси. Частина Кам'янецьку 76, і також звертаємося, щоб приносили речі, подушки, ковдри, простирадла, навіть якщо вони і був ще вжитку, але в хорошій якості. Також наша локація Доброзахист в мікрорайон Озерна вівторок, четвер і субота з 11 до 3 години. Лікар організації Юрій Горбатюк розповідає, для початку формують набори, в які входять препарати кожної домашньої аптечки. Протизапальні, седативні препарати, знеболюючі, серцево-судинні. Значно збільшаться обсяги роботи, тому що люди будуть потребувати і належної медичної допомоги. Частково це на себе візьме, звичайно, держава і комунальні наші заклади охорони здоров'я, але потрібно допомагати і долучатись всім. У центрі видачі гуманітарної допомоги обласної ради, який понад рік працює на базі театру імені Старицького, теж очікують приїзду херсонців, розповідає його кураторка Анна Ємельянова. Розповідає, якої допомоги насамперед потребуватимуть херсонці і просить відгукнутися усіх, хто зможе їм допомогти. Звертаємося до підприємств міста, до просто людей, які могли би теж надати посильну допомогу у вигляді одіял, подушок, посуду, постільної білизни, засобів гігієни, мабуть, продуктів харчування, які пакетовані. Поки що ми працюємо понеділок і п'ятниця. Будь ласка, хто може, хто хоче, несіть сюди в театр Старицького. Прямо в театр, все, що ви можете, і ми все приймаємо, і там на місці вже будемо все розподіляти і видавати людям. Готуються зустрічати херсонців в таборі для переселенців в селі Мартинківці Сатанівської громади. Сюди наразі прямує 20 переселенців, розповів суспільному телефоном один із координаторів таборі Денис Остапенко. За його словами, в приміщенні табору планують розгорнути 14 п'ятимісних номерів до подальшого прибуття евакуйованих з Херсонщини. Ми спрашували людей, які будуть їхати. Речі є, їжу, може бути сухпайок, там такі там макарони, крупи, можливо, там якісь овочі, то було непогано. Там все є, там є пральні машини, там є кухні дві, електричество там є, ліжки там, постільне, білизна, все це є. Також там є палатки, можна так палаточний городок розбити. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.